Олександр Лесь, ще до хутора далеко, натомився, шкода ніг, сніп під голову поклав я і у чистім полі ліг. Срібним лебедем у хмарах місяць весело купався, пір'я струшував із себе, може, сонцю усміхався. Не згадаю, що до мене вітер тихо шепотів, мозок стомлений не вловить тихокрилих навіть слів. Я заснув і спав, як камінь. Коли чую, хтось прибіг і схопив мене за руку. Я отямитись не міг, срібним лебедем у хмарах місяць груди обмивав. Біля мене з довгим крісом хлопчик змучений стояв. «Що з тобою? Де упав ти? Зранив голову свою?» Сумно й гордо відповів він. «Так, я впав, але в бою. Ти не чув хіба сьогодні, як гриміли тут громи? Бились з ворогом ми славно, і вмирали славно ми. Я лежав і бачив очі, карі, сині, голубі, як квітки цвітуть, сміються, і сльозиночки тобі».